Привіт! Вже втретє маю проблему із стояночними гальмами. Ось так світиться кнопка і маю помилку Check Parking Brake на приборній панелі. Тож лізу під автомобіль. Перші два рази я мав проблему із лівим тросом, а зараз маю проблему із правим. Коли я його викрутив із блоку, то побачив, що всередині самого тросу немає. Він порвався. В оригіналі цей блок іде комплектом із тросами і має ось такий номер. І, звичайно, коли один з тросів або обидва рвуться, то міняти мало хто хоче, бо коштує він дорого. Ці троси бувають правий і лівий. Правий зверху, лівий знизу. Лівий має металеве плетіння, металевий зачеп і пластиковий фіксатор. Ну а правий має металевий шток, який вкручується в електронний блок. Ну і, звичайно, в мене все так просто не буває. У мене цей металевий шток застряг всередині. І мені його доведеться діставати якось самостійно. Ну а зі сторони супорта цей трос можна дістати просто руками. Особливо, коли його нічого не тримає на блоці. Що ж стосується самого блоку, то доступ до нього обмежений. Пространства небагато, а тому я буду відкручувати його. Ось тут один болт, ось тут ще два болти. Вони на 13 йдуть для того, щоб зняти або опустити хоча б цей блок, щоб мати до нього доступ. Перше, що я роблю, я знімаю фішку, потрібно натиснути на фіксатор і просто відвести в сторону ось сюди тримач фішки. Його повністю потрібно опустити вниз. Однією рукою незручно робити. Викрутив два болта, які тримають ось цей блок стояночного гальма. І у мене є питання до інженерів Renault. Я впевнений, вони дивляться мій канал, щоб зрозуміти, що сталося з тією лагуною, яку вони розробляли 15 років тому. Ви прикручуєте пластинку товщиною приблизно як оця шайба. Ось таким болтом. Ось такої довжини. А що ви хотіли компенсувати такою довжиною? Ну, серйозно. Я повністю відкрутив болт з правої сторони і трохи відпустив два болта, які були з лівої. І тепер я маю доступ, можу спокійно викрутити частину штоку, яка в мене лишилася всередині. Різьба на штоці іде нестандартна, вона правостороння, тому щоб викрутити його, потрібно крутити за годинниковою стрілкою. Викручується він досить легко, зайвих запчастин і бруду всередині та на штоці я не знайшов, а тому все, що залишається, це вставити новий трос. І, до речі, якщо хтось ще не знає, як вручну зняти з ручника, то потрібно потягнути ось за цей трос. І далі можна витягувати цей шток далі. Ну і, до речі, так набагато простіше його вкручувати. Ну і лівий трос в цьому положенні міняти так само зручніше. Ставлю захисний ковпачок на місце і закручую шток на місце. Новий трос я взяв фірми Starline. До цього лівий я взяв вперше Linux. Він в мене проходив 2,5 тижні і приблизно так само він ходив у одноклубників по третій лагуні. Далі я взяв Akusan і він в мене ходить вже більше року. Правий трос Akusan довелося б довго чекати, тому взяв Starline, бо він був найшвидший по доставці. Я ще знайшов досить дешеві троси фірми NYT, але їх чекати з Польщі близько тижня. Цікаво, як вони по якості і скільки проходять. Дістається старий трос із супорта дуже легко. Це можна зробити навіть однією рукою. А далі потрібно просунути новий трос і зафіксувати його. Он новий. Ну а далі перевіряємо, як все це працює. Блок, як мінімум, жужжить нормально. Ну а чи фіксує колесо чи ні, я перевіряв ось таким чином, просто піднявши його. Такий собі лайфхак, у кого немає підйомника. Тож,
Кнопка горить, так як має бути. Колеса фіксуються, це я вже перевірив. І на приборній панелі є напис, що стояночне гальмо увімкнено. Треба ще почистити помилки, щоб пропав чек, і вперед. Дякую за перегляд.